гарна нагода додати молодійності на початку весни. Сходити на концерт та ще й який. Головний романтик України Олександр Пономарьов на сцені оперного представив нову концертну програму «Серце тобі». У залі, звичайно ж, більшість жінок, а зі сцени звучатимуть улюблені пісні та привітання. Я хочу привітати вас початком весни. Я хочу, щоб було сонце, поцілунки. Гарний настрій. Грандіозний концерт, якого багато хто чекав з нетерпінням. Не привітати жінок з наступаючим 8 березня просто не зміг міський голова Геннадій Труханов. Хочу сказати спасибо. Причому несколько раз, мільйон раз, не знаю. Спасибо вам за вашу нежність і любов своїм дітям. Спасибо вам за вашу любов своїм рідним, близьким, к мужям. Спасибо вам за любов вообще в целом, потому что любовь – это то, что сегодня, наверное, заставляет нас жить и верить в что-то. Олександр Пономарьов – справжній художник, який кожного разу дивує своєю творчістю, відкриває в душах людей таємне і глибинне. Десятки його пісень витримали найголовнішу перевірку – випробування часом. Майже чверть століття його пісні співають всі жінки. Я ніколи тебе не віддам, хочу бачити, чути. Своїх творів Олександр порадував публіку й українськими народними піснями. Серед них і улюблена «Чорнобривці» в незвичному і доволі проникливому аранжуванні. Як на тій чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мама, твою ласку я чую, рідненька. Бурхливі овації супроводжували виконання кожної пісні. Більшість представниць прекрасної статі залюбки намагались зафіксувати живе виконання пісень Пономарьова. Це видовищне дійство не залишило байдужим ні давніх поціновувачів, ні нових шанувальників артиста. Зала оперного театру у цей день мерехтіла, як ніколи.